нього готовий, що все гаразд. Єдине, то перевірити, засвідчити особу, то передбачено, а повернути ж документи можна ж відразу. Ні, ну я просто нагадую, може хтось забуває. У вас як свої права, так всі пам'ятають, як свої обов'язки, так як ти так знає, так буває. Не нагадаєш, не пригадаєш. Катя, готова? Угу. 20 червня 2019 року судове засідання оголошує рішення. Він слухав це справу за повернення Шарлі Васильєвича до Кабінету міністрів України, 3-го судового експерта Сенату політики України про визнання протиправними дій, скасування пунктів 2-3 постанови Кабінету міністрів номер 603-18 року 2017 року. Судове засідання запитано, що всі судові, що позивач, назвіть, будь ласка. Чернюк Дмитро Сергійович. 11 вересня 1975 року народження. Адреса вулиця Курчатова, будинок 7, офіс 3, місто Кривий Ріг. Назвався? Так, будь ласка, особа встановлена на підставі посвідчення. З'явився представник відповідача кабінету. Представник кабінету міністрів Полонець Антон Сергійович, дій на підставі довірності проти Марії Кириловської. Особа встановлена на підставі службового посвідчення, повноваження судом перевірявся під час бачення у справі. Є присутні мобільні слухачі. Назвіться, будь ласка, по черзі прізвище для батькові. Шилий Сантана Сантанович. Досить. Мені цього достатньо. Добре сідати. Особа встановлена на підставі посвідчення. Беляєв Олександр Іванович. Я представляю Асоціацію захисту прав людини в Україні. Дякую. Будь ласка. Особа встановлена на підставі посвідчення. Є представники преси. Назвіться, будь ласка, по черзі. Новіков Сергій Леонідович, журналіст українського журналу «Корупціонер в Україні». Дякую. Інший учасник. Стрілав Володимир, журналіст українського журналу «Корупціонер в Україні». Дякую. Особа встановлена на підставі відповідних посвідчень. Учасники процесу. Судом роз'яснює, що в судовому засіданні здійснюється фіксування за допомогою спеціальних засобів. Оголошується склад суду та роз'яснюється правовий відповідь. Справа слухається у складі колеги, головуючи у справі суддя Львівська заручниця суддів Кузьменко Марибіною, секретар судового засідань Шаповалова. На даній стадії судового процесу відводу суду може бути заява незаведення причини можливості заявлені раніше, з підстав, що виникли до початку розгляду справи по суді. Чи будуть такі підстави для відводу учасників процесу? Позивач? Очевидно, відводів складу суду немає. Дякую. Представник відповідача. Здравствуйте. Дякую. Суд вам роз'яснює, що ви маєте права, передбачені статтями 44-47 Кодексу адміністративного судочинства України з урахуванням тих повноважень представників надані вам відповідної довіреності, а також обов'язки для осіб, присутніх зараз судового засідання, відповідно до статті 198 Кодексу адміністративного судочинства України. Права обов'язки зрозуміли, позивач? Чи нашу право обов'язки зрозуміли? Добре. Відомі, зрозуміли, роз'яснюємо тільки. Добре. Суд роз'яснює вірним слухачам порядок зараз судового засідання. Ви позбавлені можливості задавати запитання з місця, заявляти репліки. В разі порушення порядку залу судового засідання суд надсесть 150 Кодексу адміністративного України без попередження видалить вас із залу судового засідання. Обов'язок зрозуміли? Зрозуміло. Запитання до представників преси. Вам зрозуміло з приводу здійснення фіксації судового? На свої права знаю. Транслювання здійснюється? Відеозйомка. Так, суд ставить на обговорення питання щодо можливості розпочати розгляд справи у відсутність третьої особи Міністерства соціальної політики України, яка продовжує час розгляду даної справи повідомлено у відповідності з вимогами статті вимогами Кодексу адміністративного судочинства України. Судова повістка отримана 29 травня 2019 року. Заявку питання суду не надходило, причина ніякої суду не повідомлено. Є заперечення щодо можливості? Боже, чи за належним чином повідомлення можемо слухати? Дякую, писання. Дякую. Колеги, порадившись на місці, яку ухвалила визнати за можливо розпочати розгляд справи у відсутність представника Міністерства соціальної політики. До суду через канцелярію надійшли клопотання від позивача. Перше клопотання – залучити до матеріалів справи розгляд з офіційного сайту. Спасибо.
сайту Закон Рада ЛОВЛІ. Методичні рекомендації щодо проведення правової експертизи проєктів нормативно-правових актів з ухваленням постанови Голови Міністерства юстиції 21.12.2016 року. Позивач, на підтвердження чого ви надаєте вказані методичні рекомендації? На підставі розділу 2 позовної заяви. В нас взагалі-то проводиться правова експертиза. Перед тим, якщо не будуть подібне вчудити, зменшити там соціальні стандарти або ще. Обов'язок в таких випадках покладається правову експертизу проведення перед тим, як провести, коли узгоджується нормативно-правовий акт. Яким чином вона проводиться, це документ регламентує, але я свого часу завів клопотання про проведення правової експертизи в Національній академії наук інституті імені Корецького держави і права. Ви його відхилили, сказали, що суд не потребує. Обов'язок проведення, до речі, покладається на відповідача, оскільки він є суб'єктом владних повноважень. Так от, даний документ підтверджує те, що правову експертизу мала вже бути проведення до того, як я заявив це клопотання. Обов'язок її проведення і доведення, що це так є, судячи з цих методичних рекомендацій, покладається на відповідача. От черговий доказ того, що обов'язок проведення цієї експертизи, яка вже мала бути проведена і знаходитись в матеріалах справи, покладається на них, це підтверджується цей документ. На підтвердження ваших доводів, викладених у позовній заяві, ви просите суд доручити методичні рекомендації. Правильно зрозуміла? Правильно. І зараз аргументую свою думку з врахуванням практики Європейського суду з прав людини. Взято воно з застосування практики Європейського суду з прав людини при здійсненні правосуддя науково-методичний посібник для суддів. Відкриваємо сторіночку 32, бачимо параграф 34 справи Мантуанелі проти Франції. Яку чудову думку надає тут Європейський суд з прав людини? Національний суд має оцінити представлені йому докази і вагомість будь-яких доказів, які сторона хоче долучити до справи на підтвердження своєї правової позиції, 34 параграф. Так ось слово будь-яких доказів, якщо я посилаюсь на цей документ, то суд без варіантів долучає матеріали справи, а потім на радчій кімнаті робить те, що вважає за потрібне. Ну, беручи до уваги там, правосвідомість, совість і таке інше. Тобто обов'язок долучення тут без варіантів покладається на суд. Обов'язок, не право. Зрозуміло. Пойдемте тоді, будь ласка, суду, відповідно до кодексу адміністративного судочинства України, чому не наданий був цей документ під час підготовчого провадження? Ваша честь, будь-які документи я надаю на будь-якій стадії, я не обмежений. Кодекс я не суддя. Трохи по-іншому трактує відповідні. В системному тлумаченні, дивіться, я системне тлумачення, зрозуміло. Я просто завершу свою думку, раз ви вже почали, так знаєте, або не давайте, якщо давайте, так давайте. Давайте. Дивіться, обов'язок доказання, 77 стаття, 72, покладається на відповідача. Тобто, всі ці речі повинен робити відповідач. Так ви ж з дозволу вимучати, тільки що посудово. Так от, це системне тлумачення, я кажу. Це зобов'язане. Я бачу, що колегія трішечки заплуталася по ваших поясненнях. Трошки ви перебили, але давайте дослухаємо для початку, а потім зробимо те, що вважаєте за потрібне. Може, головуючий стан? Ваша честь, контузія вже не беруть, на жаль. Ну, то є така сумна реальність. Друга частинка статті 77 говорить, обов'язок доведення покладається на відповідача. Переходимо знову ж таки до загальних норм, змагальність. Так от, змагальність і диспозитивність у нас що передбачає? Знайшов, здається, частинка 2 статті 9. Суд може збирати докази з власної ініціативи, залучати будь-що, тільки тоді, коли це на користь людини. Тобто це робиться в системному тлумаченні на будь-якій стадії. Оскільки свій обов'язок представник Кабміна не виконав,
Бо він вважає, що судді йому і так подарує все, що він попросить, тому треба просто покупатися там в айфонах і таке інше, це йому просто не цікаво. А як воно повинно бути, грубо кажучи, по феншую, так це суд збирає докази на користь людини. Я вам дякую, я почула ваше заявлене клопотання. Дякую. Сідайте, будь ласка. Представник відповідача, ваша позиція з приводу заявленого клопотання, щоб так. Зважаючи на те, що дане клопотання надійшло через канцелярію суду до початку розгляду справи по суті в судовому засіданні, а також беручи до уваги, що відповідні методичні рекомендації розміщені на офіційному сайті, тобто представник відповідача та третя особа мала можливість за необхідності ознайомитися їх змістом, суд визнає за можливе долучити до матеріалу справи вказані методичні рекомендації. Наступне клопотання подане через канцелярію суду, позивач, обґрунтуйте, будь ласка, необхідні залучення до матеріалів справи наукову працю кандидата юридичних наук Олега Предмеснікова, повноваження Міністерства юстиції України в сфері державної правової політики, нормотворчості, правова експертиза. Так? За квітень 2016 року в журналі «Підприємництво господарства і права». Яким чином вказана публікація стосується предмета дослідження у даній Звісно, в межах позовних вимог, якщо ми прочитаємо уважно, зараз хвилиночку підійду до цього, гляну, як я це вказав. Якщо ми візьмемо розділ 2, це з приводу правової експертизи, воно підтверджує. І розділ 3, щодо оскарженого постанови, не зареєстрованого в Міністерстві юстиції, воно підтверджує. До чого приходить ця наукова людина, до якого висновку? До речі, він працює не ким іншим, окрім того, що він кандидат юридичних наук. Він перший заступник начальника головного територіального управління юстиції у Херсонській області. Тобто фактично працює з боку відповідачів. Так от висновок цієї наукової праці, там цікаві моменти підкреслені, але основний таким чином нормотворчість, правова експертиза і державна реєстрація нормативно-правових актів є одним із основних напрямків діяльності Міністерства юстиції України у сфері реалізації державної правової політики. Якщо ми почитаємо уважно ті заперечення, що посилається Кабінет міністрів, то там коротенько написано, знову ж таки, підписує заступник міністра юстиції, то що міністр юстиції щось подібне, напевно, підписувати з деяких інших міркувань не буде. І вона вказує те, що воно не суперечить Конституції зменшення соціальних стандартів норм споживання. Так от, раз люди таке підписали, то вони врешті-решт мають все це якось пояснити, роз'яснити. До речі, клопотання про допит цих людей заявлявся на підготовчому судовому засіданні. Вам особисто, ваша честь, було в цьому відхилено, сказали, допитувати ми їх не будемо. Так от, на те, що їм все-таки воно підтверджує протиправність їхніх дій, в двох аспектах. Те, що не було проведено правової експертизи перед тим, як зменшити ці соціальні стандарти. І те, що в подібному випадку якось все-таки реєстрацію подібних документів повинно вести Міністерство юстиції. До цього зводиться наукова праця. І ця наукова праця, до речі, це наукова думка не з мого боку, а з боку сторони відповідачів. Людина працює фактично у відповідачів. Це переконував він в своїй праці, доводить багатьма цитатами, просто не цитує. І знову ж таки, повертаємося до Європейського суду з прав людини, до цього ж підручничка, до сторіночки 32-ї справа Мантуванелі проти Франції, параграф 34-й, залучається будь-який документ, на який я посилаюсь.
Я це роблю до початку розгляду справи з по суті і змушений це робити, оскільки відповідачі не виконали свій обов'язок в цій частині щодо спростування заявлених позовних вимог. Бо обов'язок доведення покладено на них, вони не виконали. В такому випадку я черговий раз показую правомірність заявлених позовних вимог. Воно має бути долучено до матеріалів справи. Дякую, Сенега. Представник відповідача вашу позицію. На розсуд. До речі, звертаю увагу, якщо я встаю, все нормально говорю, то у нас вже дійшли до того, що представник Кабміна навіть не вважає, що потрібно піднятися. Колегія, порадившись на місці, ухвалила відмовити задоволення заявленого попитання щодо залучення до матеріалів справи на працю Олега Предмесникова, зважаючи на те, що висловлені в вказаній статті обставини стосуються до методоказування в даній справі, і на вказану працю немає посилань по зовній заяві, тому вона дослідження не підлягає. Водночас, зважаючи на те, що вона є в загальному доступі, учасники процесу, як і суд, може ознайомитись з відповідною працею на відповідному статті. Надійшло також клопотання, воно є, я так розумію, суто процедурним, від позивача за результатами розгляду справи вчинити певні дії, а саме видати копію повного рішення суду за результатом розгляду справи, надати можливість ознайомитись з матеріалами даної справи, надати можливість зняти копії з протоколів журналу судового засідання та документів, долучених до справи. Щодо повного тексту за результатом розгляду справи, зрозуміло, щодо можливості ознайомитись, ви на якій статті, після постановлення? Вже постановлено рішення, щоб мені не забули це надати. Суд долучає до матеріалів справи вказане клопотання, так що буде вирішуватись за... Чи є клопотання, позивач? Ваша честь. В основні були заявлені, так що не є. Обов'язок доведення покладається на Кабмін. Це ми пам'ятаємо, ви третій раз уже нагадуєте нам про обставини. Представник відповідача, є клопотання? Немає більшості. Добре. Тоді колегія готова заслухати виступи учасників процесу. Позивають вас. Коротенько по змісту позовної заяви, щоб не витрачати у вас реакційний час. Є 20, перший розділ позовної заяви, є 22 стаття Конституції, яка вказує, що зменшення соціальних стандартів протиправне. Це цьому посвячено перший розділ позовної заяви. Це всі розуміють, але, на жаль, трошки не в правовій державі живемо, судячи з того, що творить Кабмін. Другий розділ позовної заяви призвачений тому, що перед тим, як зменшити соціальні стандарти, проводиться все-таки правова експертиза. Методичні рекомендації ви залучили, я на це посилався ще у позовних вимогах. На клопотання про призначення правової експертизи ви мені добросовісно відмовили, притому не окремим документом, а без якоїсь супермотивації. Обов'язок доведення покладається на Кабмін, вони нам щось розумне скажуть з цього приводу, не будемо забігати наперед. Третє, оскарженим постановлено зареєстровано в Міністерстві юстиції. Це теж, я вважаю, протиправно, оскільки все це систематизація має робити Міністерство юстиції і перш за все робити систематизацію на відповідність нормативно-правовим актам вищої юридичної сили, однакової і в тому числі подібно. З тих документів, що надав Кабмін, то вони просто, зменшуючи соціальні стандарти, підійшли до цього не творчо, тобто вони не обґрунтували, чому споживання, наприклад, 14 кубів газу було, а тепер на норму виставляється 10,5, чому воно так сталося. Вони цим дуже то не парилися, вони просто сказали, що воно не суперечить Конституції України і навіть не вдаючись подробиці. Четвертий розділ. Взагалі то якийсь документ, коли він є документом, і це є регламент Кабінету Міністрів, це є параграф 11, затверджений цей регламент постанови Кабміну 950 від 18 липня 2007 року з відповідними змінами на момент, вже ж, коли відбулося прийняття.
ця постанова Кабінету міністрів чомусь не підписана не Володимиром Гройсманом, перша частинка. І друга частинка, не стоїть велика гербова печатка України, як це передбачає 20 стаття Конституції України. Тобто ні печатки нема, ні підпису. Про що ми тоді говоримо? Таке в такому випадку треба скасовувати. П'ятий розділ позовної заяви, воно, знову ж таки, стосується підписа Міністерства соціальної політики, зокрема, заступник міністра теж підписав, коли якісь погані законопроекти, то й чому заступники підписують для того, щоб від керівників відвести біду. Микола Шампір. Що він каже? Проєкт акту не стосується прав осіб з інвалідністю та не потребує погодження. І знову ж таки проігноровано те, що він суперечить 22 статті Конституції України напряму. Чому ж він стосується осіб з інвалідністю і потребує узгодження? Тому що особам з інвалідністю пільги надається в межах соціальних стандартів. Ці соціальні стандарти затверджує Кабінет міністрів, і цією постановою, яку я оскаржую, він їх зменшив. Тому це взагалі-то узгоджується в такому випадку з організаціями, які представляють інвалідів. Це проігноровано Конституцією, знову чергово раз не побачено. До речі, заявлялося клопотання допиту заступника міністра соціальної політики Миколи Шамбіра на підтвердження цього пункту судом під час підготовчого до даному клопотанню було відмовлено. Мотивація, ваша честь, від вас я не хочу. Шостий. Висновок щодо відповідності Конституції, там, де підписала в своїй частинці Міністерство юстиції. Знову ж таки, підписує заступник міністра, перший заступник міністра юстиції Наталія Севастьянова. Вона що підписала? Вона підписала, що це не суперечить Конституції. Знову ж таки, Конституцію ніхто чомусь не побачив. Аналізувати навіть не стали, то що, а що вони скажуть? Проаналізуйте, що так робити не можна. І окрім Конституції не помітили цілий ряд законів. Про державні соціальні стандарти, про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, про основу соціальної захищеності осіб з інвалідністю України. Також цих законів ніхто не побачив, і на відповідність чи невідповідність постанови ніхто навіть не брався досліджувати. А раз не досліджували, ну, так і зменшення протиправно. Знову ж таки, заявлялося клопотання виклику і допиту Наталії Севастьянової, також, ваша честь, вами було безмотиваційно відмовлено. Так, до речі, щодо печатки Кабінету міністрів і підпису Володимира Гройсмана. Також заявлялося клопотання про допит у якості свідка Володимира Гройсмана, ви також його відхилили. Нагадую. Тому у мене фактично все, ну далі попросив зобов'язати надати звіт про виконання рішення. От Європейський суд з прав людини буквально не нещодавно завернув Україні обрати 13 тисяч, якщо пам'ять не зраджує, справ, приєднавши їх до справи Бурміч проти України. Чому? Тому що з виконанням рішень у нас все доволі таки суто. Кабінету міністрів, в принципі, простіше прийняти, навіть у випадку скасування вами цієї постанови, прийняти ще одну, в принципі, і так само зачекати, ну, 2-3 роки, доки я їх буду оскаржувати. Вдруг хто-небудь просто не доживе. Ось така в нас просто сумна реальність. Тому зобов'язати надати звіт. Тому що все колись починається, колись завершується. І так буде не завжди, це постійно актуальний напис, на який постійно можна дивитися і розуміти, що він тобачить. Ви ближче до вашого предмету, у вас все щодо вашої фактично так. Дякую. Є запитання? Є, ваша честь. Єдине, що буду хотів уточнити. Ви оскаржуєте 609 постанову в частині скасування 2 і 3 пункту, так? Розділу. Яким затверджуються норми споживання, правильно? Так. Все, не більше питань. І ви надавали суду доказ того, що ви користуєтесь, споживаєте газ без газового лічильника, тобто, що він на момент подачі позову у вас не встановлений? Ви розумієте, що це так? Бо якщо було б воно щось по-іншому, обов'язок доведення... Тобто, ви користуєтесь... Ви задали питання людині, ви йому те саме просто помахаєте, бо я розумію, ви частіше його бачите мене. От нормальні виховані люди, якщо задав питання, зупинився і чекає просто відповіді. Так от, задав питання, хай просто почекає відповіді. Чекає. Так от,
обов'язок доведення, що я там дрова палю, там вугілля підкидаю, в мене газу немає, покладається на кабінет міністра. Добре, хай буде така до того. Немає більше запитань? Ні, більше немає. Представник після часу сідати, позова, чи є у суду до питання з приводу вашої мотивації розгляду кодованої заяви. Ви неодноразово зазначали про те, що одним із порушень, на які звертаєте увагу суду у кабінету міністрів, було саме непроведення правової експертизи. Правильно? Вірно. А щодо наявного у справі висновку Міністерства юстиції за результатом правової експертизи, на яку ви в тому числі звертаєте увагу суду в позовній заяві? Щодо цього? Я вам пояснюю, він просто не відповідає елементарним нормам. От дивимося на 22 статтю Конституції і розуміємо, що зменшення якихось прав, а це соціальні стандарти, це соціально-економічні права. Я, до речі, наукову статтю з цього приводу вже залучав до матеріалу справ, щоб ні в кого зовсім не виникло питання. Так от, не побачити те, що зменшуючи норми споживання, і це є звуження соціально-економічних прав, якщо прямо заборонено 22 статтю Конституції, це висновок якоїсь аргументації не містить. Він тільки містить таку коротеньку вказівку. Тобто висновок правової експертизи не має, за вашого догляду, бути прийнятий судом у зв'язку з порушенням процедури його прийняття, невідповідністю його змісту тому, що ви вважаєте за необхідно було б в ньому зазначити. Чи з якого приводу суд не має приймати до уваги? По-перше, це має бути певна форма. І ті питання, які там прописані, які ставляться... Не відповідає формі, я правильно? В формі і суті. Тобто, от ми читаємо назву цього, от на те, що ви дивитесь, я також дивлюсь. Висновок Міністерства юстиції за результатами правової експертизи до проєкту там про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністра. І тут вони не просто звужують, це один із пунктів, що вони звужили соціальні стандарти. Вони там зробили там деякі речі, які вони тут системно аналізують. Вони розписують, чому там по субсидіям там те краще, згоден. Соціальні стандарти ніхто не аналізує ні на якій стадії. І в першому пункті жирним виділено відповідні Конституції України. Висновок, який робить Міністерство юстиції, ну просто шаленіч. Це вже далі мені будуть запитати. Проєкт постанови відповідає Конституції України. Тобто, якщо вони вважають, що відповідає, от береш і просто розписуєш, чому воно відповідає. Зрозуміло, ви надали відповідь на моє запитання, що висновок, ви не вважаєте, що це було проведено правову експертизу, оскільки висновок не відповідає формі і суті поставлених перед тим питанням. Правильно зрозуміло? Так, тобто він... Добре, давайте з приводу наступного запитання, давайте не будемо затягувати час і повторювати ваше пояснення з цього приводу. Щодо ваших неодноразових звернень до статті 22 Конституції, яка мала на ваше переконання бути зазначена як пояснювання з записці, якщо правильно пам'ятаю, так і у висновку, який суд не має приймати до уваги. Що саме ви маєте на увазі про те, що проігноровано статтю 22 Конституції? Це те, що вона мала бути тут наведена? Чи взагалі, якщо б була врахована, то була б зовсім інший висновок? Про що саме ведеться мова? Кожного разу наголошувати на тому, що проігноровано. Що саме мала б робити стаття 22 Конституції, пояснювальної записи та у висновку? Може, чи проаналізовано? От ви кажете, просто наведено. Якщо просто наведено, то Європейський суд теж з прав людини говорить, що просто перерахувати статті і без прив'язки до конкретної ситуації – це є протиправно. Так от, проаналізовано. Яким чином де висновку? Якщо давайте про висновку, я не знаю, ви кажете, щоб я не брала його до уваги, а тепер ми... Я так не казав, тому що ви знову ж таки протиправність говорите. Це аргумент Кабінету міністра. Ви його аналізуєте, бо це їхній аргумент. Ні, я запитувала вас з приводу ваших доводів щодо непроведення правової експертизи. У зв'язку з цим було запитання щодо висновку наявного матеріалу справ. Не перекручуйте. Щодо Конституції, що мала, яким чином викладатись, аналізуватись, що саме мало бути зазначено у висновку?
якщо ви так кажете. Мені ж треба описати ваші доводи, а я не зрозуміла їх. Має бути проаналізовано. Так само, як суд аналізує подібним чином своє рішення, якась вступна частинка, описова, мотивувальна, резолютивна. От щось подібне по ідеї, то має бути і тут зроблено. А просто написати фразу, що проєкт не суперечить Конституції, ну це ні про що. Це просто обтерлися Конституцією і пішли далі. Наскільки я зрозуміла, це сам, такі ж самі пояснення стосуються і щодо відсутності у висновку Міністерства юстиції, аналізу положень конкретних нормативно-правових актів. Правильно зрозуміло? Так. Законів, які ви наводите. Так. А щодо підпису, поясніть, будь ласка, що мається на увазі, бо я в підготовчому намагалася вас почути вологі. Розкажіть, що ви маєте на увазі, де Гройсман мав розписатися і поставити свою печатку? Дивіться, надає в Кабінет міністрів додатки, свої заперечення. Він надає, зараз знайде мої дії, що не просто так знайшов. Можемо, я сподіваюся, на однаково вернемося. От Кабінет міністрів, там постанова така. Є велика державна гербова печатка України, 20 стаття Конституції. Державний герб з описом і таке інше, і тому подібне. Затверджений державний герб. Не малий державний герб, а державний герб України. Ставиться раз. І друге, підпис Гройсмана два. Підпис Гройсмана тут відсутній. І печатка з великим державним гербом також відсутня. Це просто, знаєте, таку печатку ставлять там, де хтось там кудись заходить, проходить там і ще там щось. На постанові Кабінету міністрів ставиться велика гербова печатка, це в їхньому регламенті розписано. І, до речі, ця постанова Кабінету міністрів вже скасовувалася, але потім, знову ж таки, через півмісяця буквально була поновлена, це було в 19-му так, році. Так, нам відомо це обставини. Так от, поновивши, вони мали б виконати всі ці нюанси, які вже регламент Кабінету міністрів був трошки змінений, а вони ці нюанси, на жаль, також продовжили не виконувати. Це вже не наше обставлення справи. Давайте повернемось до нас. Це в межах заявлених позовних вимог, і це суд аналізує. Якщо я не правий, то аналізує наразі кімнаті. Так, а давайте з приводу... Щодо ваших пояснень, що не було враховано зауваження Мінекономрозвитку, торгівлі, Міненергетики, вугільної промисловості, голови спільного представницького органу сторони роботодавців національного рівня. Є в матеріалах справи дійсно зауваження, але підписані від імені Міністерства енергетики. Щодо інших регуляторів, звідки у вас така інформація, що вона подавалася під зауваження, чи не було рахунок? З відповіді Кабінету міністрів зараз ваша честь знайду. Довідка, дивіться, підписував заступник міністра соціальної політики Микола Шамбір 02.08.17 року. До проєкту акта висловлено зауваження про позиції, які не враховані в цій довідці. І раз, два, три. Взагалі не видумав, це те, що вони принесли. Це навіть не є предметом спору. Не є, але з чого ви вважаєте, що вони мали враховувати? Може, вони не стосуються і не на вашу користь, і не підтвердження вашої позиції. Ваша честь, якщо б вони були б, не на мою користь, вони б лежали в справі, повірте. А оскільки вони на мою користь, ніхто ж мені їх не дає. А обов'язок доведення, ви знаєте, на кого попадається. Так, добре. Є запитання, що не відповідно? Сідайте, будь ласка. Представник відповідача вашого. Стосовно повноважень Кабінету міністрів суспільних правовідносин. Статтею 9 спеціального закону про державні соціальні стандарти і соціальні гарантії, визначені повноваження Кабінету міністрів щодо затвердження відповідних соціальних гарантій.
На виконання значених повноважень Кабінету міністрів було прийнято оскаржену постанову. Як вже зазначалося, була проведена експертиза відповідно до регламенту, проведено погодження. Всі матеріали щодо проведення цієї процедури надані ІСУ і позивачу для дослідження. Щодо оскарження норм постанови 609. Пункт 3, яким затверджуються норми споживання. Постанову 31.01.19 номер 63 було скасовано, і на даний момент цей пункт, який затверджує норми споживання, він втратив свою чинність. Це раз. Що в подальшому фактично в цій частині не є підставою для розгляду, тому що фактично відсутні порушені права з боку позивача. Щодо споживання, то в даному конкретному випадку постанова регулює норми споживання газу для споживачів без лічильників. Позивачам не надано доказів того, що він користується газом побутовим для побутових потреб без лічильника. В даному конкретному випадку суд не може встановити, чи порушене право позивача, чи ні. Тому в даному конкретному випадку вся позиція виконана для того, щоб не повторювати суду в запереченні. Хочу наголосити на двох моментах: відсутність порушеного права і щодо пункту 3, яким затверджується норма споживання природного газу, то вона наразі на момент спірних правовідносин є скасованою і фактично відсутні підстави для визнання її незаконною нечинною, тому що фактично наразі вона не розповсюджується на позивача, тому що вона скасована. Це питання у позивача, добре, відповідність 22 статті Конституції України досліджувалася чи не досліджувалася? З ким конкретно, давайте процитуємо цей науковий висновок. Досліджувалася Міністерством юстиції в рамках проведення юридичної експертизи відповідно до нового регламенту, що зазначено в висновку Міністерства юстиції. Добре, зацитуйте цей висновок, бо щось читав, не знайшов. Ну, в відповідному пункті зазначено, що постанова відповідає Конституції України. Я розумію, це ви вважаєте висновок, я вірно зрозумію. Не я вважаю, а я можу пояснити тільки в межах тих документів, які надано секретаріату Кабінету міністрів. Я від себе жодних пояснень не можу надати. Я можу надати тільки ті пояснення, які є в документах. На ваш погляд, це є аргументований висновок? Кабінет міністрів Валія. Є два варіанти відповіді, ну, щоб вони якось швидше було. Так, зараз зачекайте, давайте конкретизуємо тоді запитання. Ви зараз запитуєте особисту думку представника? Особисту думку представника? Чи думку органу, якого він свою думку органу я не можу спитати, то, що це не жива людина. Свою думку висловити я про органи не можу, я можу висловити думку Кабінету міністрів, тому що я представляю цей орган державної влади в межах тих документів, які надані матеріали справи. Матеріали справи надано висновок, відповідно до якого оскаржувана постанова відповідає Конституції України за правову експертизу, яка проведена Міністерством юстиції. На ваше погляд, ну, другий раз задавати питання. Є два варіанти відповіді для вас, кажу. Так, так, відповідає. Відповідає. Ну, просто чудово. Добре, окрім норм споживання за відсутності газових лічильника, а у випадку наявності це другий пункт регламентує чи не регламентує? Постанова регулює норми споживання газу для споживачів без лічильників газу. Добре, яким пунктом воно регламентується без лічильників газу? У мене зараз немає постанови, щоб процитувати вам. Вона у вас є, ви задаєте риторичне питання. Зараз по якій постанові? 609 чи та, до якої вносили зміни? 609? 609, там все прописано. 203 вже наразі скасована, основна постанова. Вона скасована Кабінетом міністрів, куди вносилися 609 зміни. Правильно, це третій пункт. А другого пункту там не було, який я прошу скасувати? Там, де наявні газові лічильники. Чи ви це просто не помітили? Що конкретно ви хочете сказати? За наявності газових лічильників. Розповсюджується, що там так написано, звичайно. Я почув. Все. Тобто, якщо запитань немає, ось сідайте, будь ласка. Коротку репліку вашу чи дозволяється? Коротенько. Зачекайте, зараз стадія запитань. Сідайте, будь ласка, постанова відповідає до запитання до вас. Суду, скажіть, будь ласка, з приводу доводів позивача щодо нездійснення реєстрації Міністерства юстиції, оскаржувана постанова. Постанова в противному випадку просто не включається до реєстру і не публікується на сайті без здійснення реєстрації Міністерства юстиції. Підтвердіть,
затвердження здійснення реєстрації. Ну, у мене витяг тільки з єдиного державного реєстру нормативно-правових актів. Наразі судовим засіданням у мене він відсутній, тому що попередньо це питання не піднімалося. Я почула вашу відповідь. Суд покладає на вас обов'язок надати витяг. Доказ. Добре. Здійснення реєстрації, для того, що ми мали можливість просвідчити щодо номеру, дати реєстрацію на щодо тих зауважень, які були подані до проєкту постанови, відповідно до наявного матеріалу справи, саме міністра власного розвитку торгівлі і голови спільного представницького органу. Є в наявності? Відповідно до регламенту, якщо є такі зауваження, і головний розробник потім складає протокол дозвільних позицій, в якій він зазначає, з яких підстав відхилені, з яких підстав враховані. В даному конкретному випадку все, що було в наявності секретаря Кабінету Міністрів, надано, матеріали справи, а також копія надана представникам позивачу для... У мене просто в матеріалі справи є лише зауваження, як вже зазначила, саме від Насалика, які відповідно до матеріалів надавав свої заперечення від імені Міністерства оборони промисловості. Інших якихось зауважень щодо постанови я зауважу і щодо тих висновків, чи 13, чи 18, чи 18. Ну, наразі це все документи, які є. З'ясуйте, будь ласка, питання, зважаючи на те, що судом вже покладено на вас обов'язок надати документи на підтвердження здійснення реєстрації, з'ясуйте питання щодо наявності таких зауважень. Якщо немає таких зауважень, ми будемо вважати... В даному конкретному випадку протокол узгодженості позиції, де обґрунтовується підстава врахування чи неврахування цих зауважень. Я звернуся письмово до секретаря. Добре, якщо необхідно буде втручання суду, добре, я подам клопотання з проханням витребувати з належним чином. Добре. Є Позивач, по-перше, звертаю увагу, що витребуєте ви якісь документи тільки в моїх інтересах, а не відпрацьовуєте просто за кабінет міністра, те, що ви зробили тільки що. Не просто так на всяку етапу. Ми перевіряємо ваші доводи щодо нездійснення реєстрації міністерства. Обов'язок доведення покладається на нього. Якщо б це доводи були б за мене, то я... А я вам нагадаю, що у суду є обов'язок офіційного з'ясування обставин у справі. Ваші доводи і відповідача, в тому числі, мають бути перевірені судом. Я свою репліку все-таки трошки довершу. Так от це робиться у тому випадку, якщо це на користь мені. А якщо просто люди не здогадалися і щось не принесли, то щось не витягувати замість них, ну це якось, знаєте, так виглядає. Дозволь головуючого, яким чином суд перевірить, на чиї це користь? Якщо не дасть такий доказ представник відповідача, то це буде на вашу користь. Тому суд має, як вам сказав головуючий, перевірити. Я вам дуже дякую. Я конкретно і на це відповім. Що в нас говорить? Обов'язок доведення покладається на якому не треба. За органи влади виконувати обов'язки. Суд має перевірити. У суду є своя задача. Я зрозумів, що у вас своя задача витягнути Кабмін. Позивач, я вам нагадаю ваше право беззаперечне в разі незгоди з діями суду висловити свої зауваження щодо цього, подавши, зазначивши про це, виписуємо скарги на рішення по суді. Я вам дякую. Якщо у вас реплік більше немає, давайте. Просто поясню, іноді людям треба сказати деякі речі в вічі, щоб потім не витрачати папір. Почули мене, да? І так? Так, я вас почула, економ, так. Да. Репліки будуть ще? Так, і у нас другий пункт регулює для тих, хто з лічильником газу, те, що вони не скасували. Бо він так кричить, в тебе там газ, без, може там з лічильником ЧП щось надай. У мене те, що сам факт, те, що в мене є газ, то просто ви не обійдете і нікуди не дінетесь. А третій регулював там, де без лічильника газу. Тобто ці норми за будь-яких обставин мене стосуються. І знову ж таки, ви кажете, він сказав, ми скасували, воно вже не є актуальне. Моє право було порушено на той момент, коли я звернувся до суду. Якщо б вони відразу після звернення, там, я не знаю, до звернення б скасували, можна було прийти і сказати, ви знаєте, ми там помилилися дверями, номером, ще там щось. Вони скасували через декілька років після розгляду фактично справи. І тому моє право порушено на момент звернення, і це має бути зафіксовано і доведено. Це дякую. З урахуванням висновків суду щодо необхідності отримання додаткових доказів від відповідача,
пункт в даній справі оголошується перерва судовому засіданню. Зараз ми проведемо так. Боже, чи зможуть відпустку мені надати, тому тоді вже десь гарантовано, що в вересні. Вам дадуть відпустку у серпні, так? В общем, пообіцяли путівку, але це не факт, що дадуть. А до якого числа якраз? Ну, друга половина серпня. Друга половина серпня? Дня. Так я ж 29 серпня. А, ви... вам дадуть 29. На другу половину серпня. Так скажіть, коли ви з відпустки повернете? Мені ви сказали 29 серпня. 29 серпня, так. Ну це друга половина. Вам дадуть путівку на другу половину серпня, так? Так, так. Усякому разі. То вересень в якому, які числа? Зорієнтуйте тоді на вересень. Вересень, коли вам зручно, тоді ставте. А якщо не дадуть відпустку, може ми все-таки 29-го спробуємо? Якщо... Чи у вас є надія? Ну, добре, не будемо тоді. Не будемо вбивати мою надію. П'ятий вересня влаштовує дата? Мене особисто так. Так, добре. Оголошується перерва до 5 вересня 2019 року, 15 година, 30 хвилин, свіжа запису до... І відеоконференція на всяк випадок. На всяк випадок, ви розумієте, що ви ставите людей на зручне становище. Бо ви другий раз, ми направляємо хвали, а ви приїжджаєте самостійно. Ви хоч попереджаєте, виражаєте їх, що їм... Щоб не особо мене любити, то все там все гаразд. Ага, зрозуміло. Так, 15 година, 30 хвилин, 5 вересня 2019 року. Представник відповідача, запитання до вас. Скільки вам необхідно часу для того, щоб підготувати відповідні документи і направити їх? 3-4 тижні з урахуванням також відпустки. 4 тижні відпустки, хорошо. А в нас сьогодні що? У нас сьогодні липень, ще 20 число. 4 тижні – це липень. Щодо до реєстрації я можу з'ясувати в Міністерстві юстиції шляхом запиту, просто якщо департамент, а документи з Кабміну будуть тільки довше. Якщо я вам надам до 18 липня, якщо буде затримуватися, це буде пов'язано з об'єктивним причинами, пам'ятайте, що ви маєте навести це в своєму питанні. Я думаю, що я справді. Також нагадаю вам обов'язок направляти копії документів завчасно в іншій країні. Так, ну давайте так, щоб напевно, да, члени колеги. Да, до 1 серпня чудова дата. Відпускний період. Так, да, відпускний період, ну ми розуміємо, що у нас якраз таке саме відбувається. До 1 серпня 2019 року. Якщо будуть якісь затримки, то я думаю, що я справлюсь. Якщо у вас будуть певні документи в наявності завчасно, можете. Через канцелярію суду все там з них виправлено. Добре, на цьому всім дякую. Судове засідання оголошується закритим. І вам дякую. Так. Могу тільки посунтувати. Документи не забувайте, будь ласка. Побували випадки. Побрегіть, будь ласка. Доганяли вас.